Всім привіт! Я Яна Середа Манилова. Це проєкт «Що», де ми продовжуємо досліджувати українське. Приєднуйтесь! По-перше, вибачаємо, що давно не було свіжих випусків. Якщо чесно, було спочатку багато роботи, потім я захворіла. Але сьогодні стало зненацька трохи легше, і ми вирішили скористатися цим моментом для того, щоб записати це відео. Воно не буде звичайним, але воно буде приємним, як ви бачите, трошки святковим. Вже напередодні і Миколая, і Різдва, і Нового року вирішили створити для вас відповідний настрій і контент, і для нас в тому числі. У нас сьогодні буде розпаковка адвент-календаря від українського сервісу, про який ми вже розповідали у цьому випуску, про економічний патріотизм. Це сервіс, що називається «Книжкові бокси» від «Білого кролика». Одразу зазначу, що ми не рекламували цей сервіс ані в тому випуску, ані будемо сьогодні це робити. Ну, можливо, ви захочете після цього випуску скористатися його послугами, але нам за це гроші ніхто не платив. І мені в цілому, тоді, коли ми ще розповідали про цей сервіс, подобалась їхня концепція. Хотілося дійсно замовити якийсь боксик, а то ще свята наближається. І я вирішила себе побалувати святковим адвент-календарем. Ну, власне, от він в моїх ручках, власноруч замовлений, нами оплачуваний, знову ж таки, щось близько 800 гривень він вийшов. Я розкажу далі про нього деталі, але зараз коротко ще про, власне, сам сервіс «Книжкові бокси» від «Білого кролика». Це більше для тих, хто не дивився ось цей випуск і не розуміє загалом, що це за сервіс такий і що він пропонує. Це готові такі рішення з подарунками, бокси з книжками і якимись приємностями, які окрім них в цих пакуночках будуть. Ну і зараз очевидно, що особливо багато саме боксів на зимову тематику і на святкову тематику. Це бокс зимовий Глінтвейн, книжковий Миколай, новорічне бажання, книжковий Санта. Ну і, власне, саме формат адвент-календарів. А якщо я не помиляюсь, в декількох опціях я вибирала формат, який складається з однієї книжки і таких подаруночків, завдань, які мають до свят, власне, ось цей святковий настрій подарувати. А ще є адвент-календар, він дорожчий, він щось близько 2000 гривень коштує, який складається виключно з книжок. Мені дуже подобається ця ідея, але, якщо чесно, зараз я не готова витрачати там 2000 гривень на такий подарунок для себе. Ну, ще раз, я думаю, що все це ви можете самостійно, якщо зацікавитись, подивитись на сайті у сервісі, ми обов'язково лишимо реквізити в описі до цього випуску, до цього відео. А я вже залюбки хочу прийти до розпаковки з цього пакуночка. А нічого ще я не відкривала. Він приїхав на нову пошту, був ще замотаний в якусь плівку. От єдине, що я зробила, це я зняла плівку і подивилась, власне, чи є щось всередині. Не знаю, чи буде вам видно. І от, власне, він складається з якоїсь листівочки всередині і пакуночків, які ми зараз з вами будемо розпаковувати, дивитися, що там і читати. Що там? Я поки що не маю жодної уяви, що там. До речі, можна вибрати ще книгу, яка буде в вашому адвент-календарі. Прямо на сайті там були варіації «Вибір білого кролика», там класика, романтична історія, нонфікшн, поезія. Я вибрала, якщо чесно, я не пам'ятаю, або трилер, або детектив. І коли я ці натискала жанри, я сподівалась все одно, що буде щось, ну, якщо не про Новий рік, я розумію, що важко, мабуть, трилер знайти про Новий рік, але можливо щось і є, мені щось просто не приходить в голову. То хоча б, щоб це була якась зимова атмосфера. Але ще раз, я не знаю, чи так це буде, чи це буде щось загалом ніяк не пов'язано з Новим роком. Тоді я, можливо, трошечки навіть засмучусь. Так, що є листівочка? Ваша особиста різдвяна магія, це адвент-календар, містить таємну книгу і завдання, що занурять вас у магічну атмосферу очікування Різдва чи Нового року. Книгу можна залишити на останок або ж розпакувати одразу. Це бонус. Тобто там є книга, 6 пакунків і один Санта шоколадний, що мені вже дуже підіймає настрій. Так, отже, пакуночок номер 1. Мені це вже подобається. Так, ну я буду рвати папір, я не буду якось його
Так, щось солодке. Мені вже подобається. Я так розумію, ось це будуть у нас завдання святкові, а це реквізит. Ну, що, з'їсти щось солоденьке, я так розумію, завдання буде в цьому полягати. Отже, завдання номер один. Аромат Різдва називається воно. Пропонуємо поринути в дитинство і згадати, з яким ароматом у вас асоціюється Різдво. Мандарини, імбирні пряники, шоколад, горіх, мак, міцний морозний запах чи терпкий ялиновий. Відтворіть його, приготувавши певну страву чи придбавши річ, що має такий аромат. Ну і, власне, замість у мене книжкові бокси від білого кролика вирішили, що аромат мого дитинства і мого Різдва дитинства – це імбирні пряники, що зовсім не так, бо я дитина 88-го року народження. Різдвяних пряників імбирних у нас точно не було, але вони милі. Сніговичок, ялиночка ось така. І сніжинка. Сніжинка, до речі, трошечки тріснула. Цікаво, на якому з етапів. Дівчат, не заважайте, у мене свято. Попрошу. Люсь, ну ти знущаєшся сьогодні? Я буду складати весь цей реквізит, який має нести свято на стіл. Так, будемо розпаковувати номер два. Я буду надривати, спочатку читати, що буде написано, а потім вже дивитися, що в серцевинці. А «Гаррі Поттер чи сам удома» називається завдання під номером 2. Отже, які ж свята без старих і добрих різдвяних фільмів, чи відомих з дитинства улюблених кінокартин, перегляд яких теплими зимовими вечорами вже став традицією. «Гаррі Поттер», «Володар перснів», «Хроніки Нарнії» та інші. Пропонуємо влаштувати собі затишний кіновечір. І до цього кіновечора тут... Так, я не дуже розумію, це набір для Глінтвейна? Ні, мабуть, це все ж таки якась ароматична суміш. Паличка кориці, апельсинчик точно бачу і якісь прянощі. Пахне класно. Які, до речі, фільми асоціюються у вас, друзі, святами? Можете писати в коментарях. Про Гаррі Поттера, до речі, я відкрила його для себе і почала любити, дивитись лише в 2022 році, щоб ви розуміли. До цього я думала, що це зовсім не моя історія. У 2022-му я закохалась в Гаррі Поттера. А так, вже ж сам удома. Ми дивимось кожен рік мультик «Новий Грінч». Нам дуже сподобався Клаус. Ми передивляємося дуже стару комедію з Чеві Чейзом «Різдво з Грізволдами». У нас в адаптації українській вона називалась «Різдвяні канікули». Обожнюємо. Тому що в мене це асоціація саме з дитинством. Бо в моєму дитинстві кожен рік на 1+1 показували цей фільм, ми його дивились з родиною, тому я його любила. Все зараз не згадаю, ще раз, якщо хочете ще щось додати, то обов'язково пишіть в коментарях до цього випуску. Ну вже і пахне різдвяніше тут докола, і цікавіше стає. Так, пакуночок номер 3. Дивимося, що буде в ньому. Ще раз, так? Я спочатку дістаю оцю візитівочку, потім дивлюся, що всередині. Прикрашаємо ялинку. Це буде якась прикраса, мабуть. Якщо для звичайної людини Різдво без ялинки не Різдво, то для книголюба таким є Новий рік без книжкової ялинки. Пропонуємо трохи покреативити і начеклувати таку оригінальну ялинку з вашої бібліотеки. І тут намальована ялиночка з книг. І зірочкою зверху. Це єдине, що загалом можуть собі дозволити люди з 5 кицями. Це ялинка з книг. Тому що нам дуже щастило з першими 3 кицями. Вони достатньо холодно відносилися, ставилися до ялинок, які у нас були. А вже от з 2 останніми ми собі навіть не намагалися дозволити таку радість, якщо чесно. Бо ми впевнені, що ялинка не проживе й години. І тут гірлянди. Я обожнюю гірлянди. І вони у нас перегризли, дівчата, всі, які були. А ну? Ну, вона без батарейок. Книжкові бокси від білого кролика. Треба вставляти батарейки. Це ж недорого. Але одразу для настрою було б класно. Я б кнопочку натисла, і все працювало. Оце промах, однозначно. Сашко, а у нас є пальчикові батарейки? А як звільнишся від своєї дуже важливої роботи, якою ти зараз займаєшся? Граю фіфу. Можеш, будь ласка, принести? Так, тому поки що відкладаю в сторону. Це було вже 3 завдання.
Окей, нормально, мені подобається. Ще раз, в мене сьогодні такий був пригнічений емоційний стан, що зараз все мене влаштовує вже. Так, дістаю листівочку. Листівочка називається «Куля бажань». Ви вже думали над бажаннями, які загадають у новорічну ніч. Існує безліч технік їх загадування, а ми вам пропонуємо наступну. Напишіть на стікерах свої бажання, чим більше, тим цікавіше. Скрутіть чи складіть у четверо, покладіть їх всередину кулі та повісьте на ялинку. І в новорічну ніч обережно роз'єднайте половинки та витягніть навмання три бажання. Саме вони і здійсняться у 2024 році. Ось так. Розпаковую. Все, більше нічого нема? Чи що ще є? Стопи. Оце ниточка для цієї кулі, вона де? Нема. В общем, це стікери. Якісь найпростіші, якщо чесно. Ну, зараз є милі, зірочки, сердечка. Можна було б щось веселіше. І ось така куля. Вона тримається? Тримається. Ну, от, власне, в неї можна якісь бажаннячка засунути і повісти на ниточку. Ну, не найулюбленіше буде мій подарунок. Я навіть не знаю, що от тут він буде нести якусь функцію. Скромненько. Книжкові бокси від білого кролика. От, бачите, п'ятий номер такий об'ємний. А листівочку, ага, знайшла. Різдвяна атмосфера. Ну що ж, ви вже прибрали помешкання до свят. Ну да, по-перше, це ж треба нагадати, що адвент-календар має таку концепцію, що ось ці подаруночки, номерки, вони відкриваються по одному в день, починаючи з 1 грудня і до самісінького Різдва. Тобто кожен день, раніше це, якщо не помиляюсь, це просто як відрахунок був до свят. Потім вже якісь ще приємності почали з'являтися, тобто там це могла бути якась цукерочка чи якась мандаринка. Тобто, по ідеї, я мала б відрахувати ось ці 6 днів до Різдва, відкривати по пакунку кожен день і, власне, в саме Різдво вже відкрити книгу. Але ми з вами все робимо сьогодні, яке 3 грудня, я записую і все відкриваємо. Тому вже ж моє помешкання не прибрано. Загалом нічого ще нема до свят і не буде. Поки що точно. Ще закажила. Це найбільш депресивна розпаковка адвент-календаря, яка тільки може бути, мені здається. Так от, різдвяна атмосфера. Згадуємо. Де мої батарейки? У мене немає різдвяної атмосфери, зай. Якщо ні, то буде вам на доопрацювання. Якщо так, це завдання для вас. Час різдвяних покупок для створення атмосфери. Можливо, вам бракує гірлянди чи великого гнома. Вам точно бракує ще однієї книжечки на полиці. Гайда в книгарню. І тут я навіть здогадуюсь, що тут буде, я думаю, ви самі здогадаєтесь, бо це схоже на сумочку. На шопер. Оце мені вже подобається. Я обожнюю шопери, якщо чесно. При тому ще... Я не знаю, чи це видно. Чи це видно в кадрі. Отак, мабуть, буде видно. Клас. Я не люблю носити сумочки, ось ці жіночі класичні, вже декілька останніх років, при цьому я люблю носити шопери. Ось такий парадокс. І я залюбки буду зараз напередодні свят ходити з такою сумочкою в магазини. Магія монтажу. Стоп. Давай. Та-дам. Все, у нас є батарейки, по-перше, а по-друге, тепер у нас є ось така мила гірлянда. Так, все, у нас лишилась остання пачечка, ось ця останній пакуночок, номер 6, і у нас лишилась ще книга. І ми дізнаємося, яку книгу мені підготували на свята в сервісі White Rabbit Box. Так, 6 номер. Відкриваю. Шукаємо, де там моя листівочка. Майже не підглядаю. Буває 2023, буває, господи, буває. Коли ж має бути якийсь рік, який принесе нам ось ту головну новину і подію, яку ми так чекаємо. Поки що це точно не 2023,
Тому бувай. А отже, якби 2023 рік був людиною, що б ви йому сказали? Спасибі, що жива, 2023. Як би там не було, тому пропонуємо написати лист подяки цьому рокові за все, чого ви досягли, на що зважились, який досвід отримали та яких людей зустріли. Також не забудьте подякувати нашим Збройним силам України. Це завжди абсолютно. І загалом я ще окремо хотіла сказати, поки ми з вами не подивилися, що ми там отримуємо в цьому пакунку, що напередодні свят, я думаю, як от було зараз напередодні Чорної п'ятниці. В першу чергу страждають саме наші волонтери, ті, хто збирають донати на Збройні Сили України, тому що очевидно, що наша увага розсіюється. А вже ж, ми люди, ми живі, нам, поки ми живі, хочеться чогось хорошого, приємного, да? Якось, щоб тримати кукушку свою на плаву, зозуленьку свою на плаву. Але, будь ласка, не забувайте, знову ж таки, що, на жаль, в нашій країні все ще триває війна, у нас все ще окуповані території, на нас все ще напала Росія, і що все ще нам із вами потрібно кожен день докладати зусиль, щоб все це, всю цю навалу побороти. Тому за святами, будь ласка, цим підготовчим місяцем десь все одно пригальмовуйте і думайте, чи це мені точно потрібно, чи я це точно хочу, чи це мене зробить щасливою людиною, чи мене зробить щасливою людиною, якщо я додам копійку і на неї куплять дрони. Я думаю, вибір буде очевидний. Але тут ми переходимо до того, що мені все ж таки поклав книжковий сервіс. Куди, власне, записувати? Це блокнотик такий. Ну, вибачте, але ручка в в'язаній шапочці. Це що взагалі за милота така? Мені все подобається. Мене не важко порадувати, якщо чесно. Я люблю всілякі приємності. І ми із вами переходимо до найголовнішої, найцікавішої. Ой, ні, там ще щось. Подождіть. Зачекайте. Тут ще, окрім цукерочки, яка у нас була на початку, є ще щось. Якесь послання. Зараз буде щось матом. Це, мабуть, як передбачення, мабуть, а може ні. Тому твори у цьому потомку, ліпи, як Бог, геніальну дзвінку, бо цілий світ нагадує Демку, коли у нього немає жінки. Отака цитата книжкова. Ну, понятно, що, що який світ без жінок, вибачте. Він не міг би існувати. І нарешті найцікавіша частина нашого сьогоднішнього святкового адвент-календаря – це ось ця частина, де ми з вами дізнаємося, яка ж книга мені дісталася в цьому книжковому адвенті. Я навіть не буду дивитися, спочатку розпакую, покажу вам, що це за книга, а потім подивлюсь сама. Отже, ось ця книга мені дісталась. А ну ставте на паузу, пишіть, чи хороша ця книга чи ні. Чи я буду рада, чи ні, як ви думаєте? Написала? Дивлюсь я. Нещаслива родина. Мені вже подобається. А детектив, який змусить вас сумніватися в усьому, що ви знаєте про свого партнера. Саша, ти в небезпеці. Шарі Лапен. Я не читала і я навіть не чула про цю книгу. Тобто я вибрала детектив. Це логічно. Мабуть, я подумала, що ну що це може бути за трилер. Так, отже, у цій родині всі мають таємниці, навіть мерці. Фред Мертон жорстко зарізаний, його дружина Шейла задушена. Свято наближається, свято наближається. Обох знайшли в їхньому розкішному маєтку після родинної вечері. Тож детективам треба визначити, хто з-поміж підозрюваних скоїв подвійне вбивство. А це нелегке завдання, адже чи не кожен з родичів та близьких убитої пари має мотив. Кетрін, найстарша дочка з успішною кар'єрою, розлютилася, дізнавшись, що батьки збираються продати маєток. Ден, син загиблих, постійно піддавався критиці батька через проблеми у власному бізнесі. А Джена, наймолодша, вважалася ганьбою сім'ї через легковажний богемний спосіб життя. Сестра Фреда також має претензії на багатомільйонний спадок, а ще детективи виходять на двох жінок, які певним чином пов'язані з убитим чоловіком. Та як бути спокоївкою, яка свідомо чи ні знищила б значну частку речових доказів? Справа, яка здавалась очевидно, складнюється з кожною хвилиною, що сильніше детектива тягне за нитку, то більше заплутається клубок. Ось така книга. Ну, я рада.
Це прекрасно. Детектив, про який я не чула нічого, який я не читала. І в мене, до речі, зараз детективний настрій, таке буває іноді. Я прочитала дві останні книги «Хірург» і другу частину «Асистент». Зрозуміла, що далі я вже не піду в ці дєбрі. «Хірург» мені ще більш-менш сподобалось, а «Асистент» вже якось зовсім не сподобалось. І особливо кінцівка, хто читав, можливо, зрозуміє. Але у цей настрій почитати якісь класні детективи в мене ще лишився. Або не класні просто. То захоплююче. От, власне, почитаю на щасливу родину і напишу вам потім якусь свою рецензію, чи розкажу в якогось наступних відео. Ну, от такий, власне, вийшов наш адвент-календар, як це зробити. Ти будеш стояти чи ні? Сподіваюся, що будеш. Пишіть, як... Можливо, не будеш. Пишіть, як вам формат такого відео, чи хотілося б вам загалом в майбутньому ще бачити щось подібне, можливо, якісь огляди на інші сервіси українські, можливо, не пов'язані з книгами, можливо, у вас є навіть ідеї, щоб ми ще могли придбати і про що ще вам розповісти, розказати, розкласти по поличках і так далі. І загалом пишіть, як ваш настрій, чи є ось це перечуття свята, чи, можливо, це відео додало вам, чи ви любите загалом саму тематику ось цих адвент-календарів, чи хотіли б ви мати адвент-календар. Якщо так, то який? Загалом пишіть все, що ваше серце забажає. Якщо вам захочеться підтримати наш канал, то ви можете це зробити, ставши його спонсором. І ми ще відкрили банку, Монобанку, і там ми будемо збирати кошти на те, щоб покращувати наш контент вже в новому 2024 році. Але ще раз, все це обов'язково після всіх абсолютно донатів, які ви можете зробити на Збройні Сили України, допомогти діткам, допомогти тваринкам, загалом зробити всі добрі справи, які ви хочете зробити. От десь там в кінці переліку, якщо лишимося ми, то ви можете також підтримати нас. Я Яна Середа Минулова. Весь цей час був за кадром монтувати ми цей випуск. Мій чоловік Сашко. Десь тут наші 5 киць. Авокадо, авокадик, авокадуся. Ось такі результати мого книжкового адвенту. Класно. Я рада. Якщо чесно, мені приємно було його, як мінімум, відкривати. І дійсно трішечки підняв він настрій хворій людині. Любимо, цілуємо, бувайте.